Якщо подивитися на мапу Deep State, то ось такі червоні, я їх виділив, червоні осередки, острівці, які з'явилися на мапі, це все підсумки минулого тижня. Підсумки того, як противник просувається саме на Покровському напрямку, невпинно він продовжує саме це робити. І виділю декілька причин, чому це відбувається. Перша і найголовніша причина – противника багато. Їхня піхота виходить, вона перетискає можливості наших оборонців на цьому напрямку, затискає, витискає з позиції наші війська за рахунок того, що їх, направду, дуже і дуже багато. Росіяни йдуть переважно в піхотні штурми. І навіть от аналітики Deep State, які відзначали, зокрема, наприклад, просування у районі населеного пункту Прогрес, насамперед про нього ми говоримо, тому що це ті зміни, які є в якійсь мірі найсвіжішими і такими найзначнішими у противника на цьому Покровському напрямку. Отже, у районі Прогресу ворог просунувся, отримав тактичний успіх буквально за два дні. Маскований штурм почався 19 липня до 20 липня через відсутність достатньої кількості нашої піхоти, навіть попри те, що надходила підмога до тих підрозділів, що там оборонялися зі складу інших механізованих бригад, все рівно цього не вистачило, цього було недостатньо, щоб фактично стримати натиск противника. За два дні тут ситуація з тим погіршилася, противник зайняв Прогрес, противник продовжує просуватися на Покровському напрямку. Причина перша, як я сказав, це, власне, недостача наших власних сил, наших власних ресурсів. Всі ми розуміємо, тривають мобілізаційні процеси. Дуже багато, зокрема, з моїх друзів, знайомих долучилися зараз до лав війська на рівні рекрутингу, знайшли себе у війську. Я сподіваюся, що справді знайшли себе і все виправдається, скажімо так, всі їхні очікування, які вони покладають на ту роботу, яку будуть робити у війську. Ну, щонайменше зараз продовжуємо займатися тим, що, а якщо ми ще не війську, то, як то кажуть, для війська, з інформуванням того, що є. Справді, якщо говорити про інформування, то тут на Покровському напрямку противник, другу причину виділю, так я сказав, що є декілька причин, чому він тут просувається. Перша – велика кількість їхніх ресурсів, недостача наших. Друга причина – це все те саме, втрата очеретиного. Пригадуйте, ми раніше говорили, і багато насправді, дуже багато було розмов про те, що втрата панівної висоти очеретиного, вона не минеться безслідно, і противник отримує значну перевагу для просування подальшому. Так він і просунувся до Воздвиженки, так він зараз просунувся до Прогресу, так він зараз висоту очеретиного просувається до Новоселівки першої через Новопокровське і тисне наші позиції наших оборонців на півночі Покровського напрямку. У цей же час, наприклад, також це дуже важлива тактична складова населений пункт Очеретине. Такого очеретиного, умовно кажучи, на південному напрямку, південно-покровському напрямку немає. Саме тому тут, у районі тієї ж Яснобродівки, і навіть Карлівки, куди противник фактично що зайшов, йому не вдається просунутися тут як слід. Так, тут ще навіть трішечки кращі географічні, м'яко кажучи, трішки кращі географічні обставини, якою є і річка Вовча на цьому напрямку, яка прикриває підрозділи наші, що розташовані на захід, є дуже досвідчені бійці, наприклад, 25-ї повітряно-десантної бригади, які стримують противника у Яснобродівці, і не лише вони, але все це дається в знаки. Втім, саме панівні висоти очеретиного, ось це, на жаль, найбільша була наша втрата, яка має ось такий відкладений ефект. І, чесно кажучи, це реально дуже відкладений ефект, якщо порівнювати з тим, як каскадно міг валитися фронт після втрати очеретиного, і те, як він потроху просувається або противник просувається, і маючи тактичні успіхи, це дуже-дуже велика різниця. Наші підрозділи роблять головне – відступають, навіть повільно, перетворюючи просування кожних 100 метрів противника у тисячі втрат їхнього особового складу. І в цьому, напевно, ну якраз таки є основна відмінність, те, на чому потрібно наголосити. Тепер конкретно, коли ми дивимося на північно-покровський напрямок і на це просування найбільш свіже, скажімо так, в районі Прогресу, які цілі переслідує противник. Найперше, це вихід на висоти у районі Прогресу, де у фланг фактично з цих висот є загроза для Воздвиженки. Воздвиженки, яка у нас є фактично що такою фінальним форпостом на межі просування противника до траси Покровськ-Мирноград
Костянтинівка. Ось сюди противник хоче її фізично перевізити, хоча ця траса вже давним-давно не проїзна, і згідно з рекомендаціями СБУ, і наші підрозділи, відверто кажучи, нею так активно не користуються, але кожна наступна дорога, яку навіть противник займає, якщо не ми нею користуємося, то для противника наступна дорога, яку він займає, це буде логістичним покращенням. Тому фізично вийти росіянам на цю дорогу для того, щоб дозволити їм просуватися по флангах до того ж таки Покровська або вверх до Костянтинівки, цього намагається не допустити наші підрозділи. Відтак, знову ж таки, дивлячись на карту, розуміємо, що просування у прогресі і вихід тут на висоти, а ці висоти пролягають вздовж залізничної колії, котра далі йде до Покровська, не дуже таку охайну лінію я малюю, але от в такому напрямку йдуть колії. Отже, з цих колій, по-перше, є потенціал просування вздовж висот, вздовж залізничних колій в бік Покровська. По-друге, загроза флангова для воздвиженки, по-третє, ця загроза задля того, щоб вийти на простір дороги Покровськ-Мирноград-Костянтинівка. Ось це ті цілі, які противник тут переслідує, і він поступово, ну, сказати, що він їх реалізовує, так, реалізовує. З іншого боку, сказати, що це той темп реалізації, якого противник прагне, ні, цього немає. І ось на цьому, напевно, що варто наголошувати. Але, відверто кажучи, ситуація саме на північному Покровському напрямку, вона викликає, ну, чималі такі перестороги, включно із тим, що великі загрози у нас виникли зараз на Куп'янському напрямку, і до цього ми перейдемо далі. Що важливо, на чому я хочу зауважити, от на днях з'явилося дуже цікаве відео того, як 47-ма механізована бригада вражає в Авдіївці, в Авдіївському коксохімі, тобто глибоко-глибоко в тил противника, в їхніх оборонних рядах вражає російську установку дистанційного мінування, установка, яка називається «Земліділія». Вражає нашими далекобійними засобами, засобами виявлення, нашими дронами. Противник використовує дистанційне мінування. І от чим раз тим далі в війні ми рухаємося із окресленням таких понять, які називаються «щось дистанційне», «щось у тилу». І я думаю, і сьогодні я в цій думці спробую пояснити вам, друзі, що зараз дистанційне ураження – це, напевно, що одна з найважливіших складових того, що відбувається на фронті. Тому що фронт став надзвичайно насиченим дронами. Кожен рух, кожен крок, розвідники бачать дрони, дрони ударні, дрони FPV – все це спостерігається, все це видно і все це читається. Відповідно, фронт, я про це вже говорив давно, він стає великою. Лінії бойового зіткнення стає величезною сірою зоною, де не може працювати ні піхота, може працювати тільки роботи. Роботів має ставати на фронті більше, роботи з'являються на фронті більше, але поки що це ще не той рівень насичення для того, щоб говорити про якийсь, так би мовити, геймченджер. На мою думку, ми рухаємося до великої сірої зони на лінії бойового зіткнення. В цьому контексті, знову ж таки, говорячи у контексті підбиття підсумків тих двох тижнів, коли мене не було в ефірі, важливо поговорити про Кринківську наступальну операцію наших військ, адже саме за цей період було оголошено, що з Кринків Збройні Сили України відійшли. Однак операція на Лівобережжі Херсонщини триває. Що показала Кринківська операція? Фактично, вона показала неможливість створення повноцінних плацдармів на Лівобережжі Дніпра. А тепер містимося сюди. Насправді, неможливість створення таких плацдармів ні однієї сторони, ні іншої. А в Кринках наші війська, які й далі продовжують відповідні операції Сил оборони нашої держави на лівобережжі Херсонщини, про це очевидь зараз перейшло більше в фазу не стільки там штурмів морської піхоти, скільки дистанційних засобів ураження тих же дронів, вони намагаються отримати буферну зону і не допустити росіян до просування на правий берег. Але говорячи про визнання офіційного відходу із Кринків, я вважаю, що важливо, дуже важливо так проговорити питання того, що ця операція не була геть провальною, як її чомусь вважають в інформаційному просторі. Друзі, можливо, це буде звучати цинічно з мого боку, людини, яка щойно, скажімо так, відпочила, видихнула, подивилася на ситуацію зі сторони і не воює зі зброєю в руках, і не штурмувала Кринки на лівобережжі Херсонщини, але направду мені здається, що якби свого часу Кринки не витягнули великі резерви росіян, то хто знає, де зараз би пролягала лінія фронту. Можливо, на Запорізькому напрямку вже була би в
районі Оріхова або Гуляйполя. Можливо, росіяни на тому ж таки Покровському напрямку вже зараз би вели би її безпосередньо за населений пункт Покровський. Вони, очевидно, вони давно вже перерізали дорогу Покровськ-Марноград-Костянтинівка. Тобто той маневр зі створення лівобережних плацдармів, він витягнув багато ресурсів противника. І в цій шаховій партії можна говорити про успіх і такий генеральний задум нашого командування. З іншого боку, очевидь, реалізація цього задуму. І, до речі, головна ціль створити плацдарм для того, щоб в перспективі якось думати, пригадуєте, ж було багато розмов, думали, гадали, а скільки там танкових переходів до Криму, як ми там зможемо рухатися, чи зможемо, чи не зможемо. Так ось ця функція була не реалізована. Ця задача, ця головна ціль, очевидь, створити плацдарм повноцінний на лівобережжі, вона була не реалізована, і вона показує, що з нинішніми засобами дистанційного ураження, в принципі, ця задача стає не під силу жодній зі сторін. Ось до цього рухається технологічна війна, на мою суб'єктивну персональну думку. Але те, що кринки виконали величезно важливий обсяг і масив роботи для фронту, там, наприклад, десь приблизно той самий, який зараз виконує Північна Харківщина, затягуючи, наче в чорну діру, резерви росіян, які наче й кинути там не можуть фронт, але й наступати далі не можуть. І просто посилюють, направляючи нові підрозділи, які втрачають там боєздатність. До речі, буквально вчора речник ОСУ Хортиця Назар Волошин так само говорив, що ще до такої підрозділи в глибоке на північ Харківщини пересуваються противника. Відтак і кринки таку ж саму задачу виконали, знищивши резерви противника, великі резерви, які в цей час могли бути застосовані де-інде на інших напрямках і спрацювати дуже, м'яко кажучи, не на руку нашим силам. Це те, що я хотів сказати, що не можна вважати от геть провальною цю операцію. Хоча, звісно, що провальні питання щодо втрат нашого особового складу, щодо дуже багато таких цинічних рішень, які ухвалювалися на місцях, наприклад, мені достеменно відомо, і херсонські теробороніці, і одеські теробороніці мені розповідали, що вони, наприклад, навіть не мали відповідного спорядження, тобто човни, на яких потрібно було гребти на веслах, а не моторні човни, якими, наприклад, забезпечений корпус морської піхоти, використовувалися для того, щоб перенаправитися з правого берега на лівий берег Херсонщини. І ми всі прекрасно розуміємо, що знову ж таки з такими дистанційними засобами ураження, як і впівдрони, дуже часто це переправа, ця через Дніпро, вона завершувалася ураженням, а це 200-300 наші бійці. З іншого боку, я геть критично не схильний говорити про наші втрати Збройних сил України. Припущення, які висловлюються щодо лівобережжя, щодо того, скільки безвісти зниклих, щодо того, скільки втрат нашого війська на лівобережжі, на мою думку, це геть неправильно. Зараз ці теми проговорювати, тому що це є а. деморалізаційно для нашого суспільства, б. дуже важко цивільному населенню оцінити величину, скажімо так, цих втрат, і в. коли ми чуємо, умовно кажучи, цифру, а я це бачив в розмовах щодо кінківської операції, що, мовляв, 1000 бійців українських там поклало командування. Я не знаю, по-перше, чи правду відповідає ці цифри, чи вони більші, чи вони менші. Я не знаю цього, відверто кажучи, я не знаю. Але коли ми говоримо про 1000 бійців, ми маємо бути свідомі, що пригадаємо таку фразу президента Верховного Головнокомандувача, який дуже часто говорить, наприклад, зараз рівень втрат ЗСУ складає 1-5 по відношенню, тобто ЗСУ 1 боєць, 5 у росіян. Або він казав раніше 1-10, коли була там дуже гаряча фаза. Ну, зараз, наприклад, може бути там 1-10, наприклад, так? То коли ми чуємо 1-5, бо 1-10, чомусь в нас в голові не закладається така думка, що щодня ми радіємо цифрі втрат противника у 1000 плюс бійців. І цей 1-5 або 1-10 означає, що у нас теж є втрати. 1-5, 1-10 співвідносно до цієї тисячі. Ось питання, яке собі потрібно логічно, скажімо так, і критично поставити, коли з'являються доволі популістичні фрази, зокрема, які лунають від цивільного населення, зокрема, від тих, хто зрадофіли і хто бачить світ у чорно-білих тонах, говорити, що за що поклали наших бійців. Хоча, безсумнівно, питання абсолютно невиправданих, те, що називається втрат,
тут існує. І приклад, який я навів із ТРО, він лише один із, напевно, десятків тих прикладів, щодо яких є питання, зокрема, і до колишнього командувача корпусу морської піхоти, якого, як ми знаємо, вже зараз звільнили із посади як командувача об'єднаних сил. Ось така ситуація. Тому я не беруся оцінювати генеральний задум нашого військового командування, тому що це все не так просто. І це все не так лінійно, як хочеться думати там блогерам, наприклад, або людям, які назвали себе аналітиками, або які справді щось аналізують. Тому тут потрібно бути адекватними у цьому сприйнятті, хоча, звісно, що це болить. Так. Отже, це Кранківська операція. І вона показує реально те, що не виходить жодній зі сторін створити повноцінних армію без величезних втрат.